Чи має шанси Прикарпаття приймати зимові змагання олімпійського масштабу у 2022 році? Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася нарада туристичної галузі області. Мета зустрічі – це проблеми та створення спільного бачення Прикарпаття у проведенні зимової олімпіади у 2022 році, а також підготовка до Євро 2012 року. З наради повернулась і наша знімальна група. В Івано-Франківській облдержадміністрації відбулася обласна нарада з питань взаємодії готельно-туристичного бізнесу із закладами освіти, туристичними громадськими організаціями, транспортними компаніями та музейними закладами. У центрі уваги були питання підготовки до участі у проведенні чемпіонату Євро-2012 та щодо перспектив проведення на теренах Прикарпаття 14-ї зимової олімпіади 2022 року. Розпочинаючи нараду, голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк висловив побажання, готуючись до таких серйозних заходів, перш за все, не переймати негативного досвіду львів'ян, зокрема тамтешніх готелей, які у зв'язку із наближенням Єврочемпіонату підняли ціни до космічних. За словами голови ОДА, сотні вболівальників футболу, які вже викупили квитки на чемпіонат, можуть обрати для проживання Польщу. До нас зараз буде прибувати одна група за другою по, так мовити, по оцінці можливостей проведення цих заходів. І десь наштовхнула мене провести таку нараду уже негативний досвід, який мають наші сусіди львів'яни. Ще нічого не почалося, вже вдарили у штангу. А від того, як буде проведено Євро-2012, в значній мірі залежить, дадуть право Україні проводити зимові олімпійські ігри 2022 року чи не дадуть. На згаданій нараді голови Надвірнянської, Верховинської, Долинської, Рожнятинської райдержадміністрацій представили кожен по-своєму оригінально потенційні можливості своїх районів щодо проведення зимових 2022 року олімпійських ігор. Це особливо актуально нині перед приїздом в область на початку березня експертів Міжнародного олімпійського комітету. Директор гірськолижного курорту Буковель Олександр Шевченко, який очолює комісію з вивчення можливостей для проведення зимової олімпіади 2022 на Прикарпатті, розповів про спортивні олімпійські плани керівництва туристичного комплексу. При цьому зазначив, потрібно сконцентруватися на конкретних районах і територіях та провести консультації з інвесторами, щоб реально визначитися з можливостями, не дублюючи один одного. Депутат обласної ради Олександр Шевченко переконаний, Прикарпаття має всі шанси приймати зимові ігри такого масштабу. Потрібно лише акцентувати увагу на пріоритетах, працювати і більше популяризувати свій край. Потрібно сконцентруватись на тому, що ще не побудовано, визначити регіони, провести консультації з інвесторами, тому що держава однозначно це все не побудує. Ми зробимо все для того, щоб олімпіаду отримати. Такій популяризації сприятимуть заходи, про проведення яких поінформувала на нараді начальник управління туризму облдержадміністрації Наталя Гасюк. Серед них обумовлена співпраця з Львівською ОДА у плані рекламування Івано-Франківщини під час проведення Євро-2012. Зокрема, встановлення інформаційних наметів поблизу стадіону, безкоштовні екскурсії містом Івано-Франківськом, а також акція «Туристичні рекорди Прикарпаття». Збільшенню кількості туристів сприятиме і екологічна складова, зазначена нараді заступник голови обласної ради Остап Дзеса. Люди їхатимуть із задоволенням туди, де чисто. Турист наш дуже багато, особливо східних регіонів України, їде до нас за чистим повітрям, за чистим довкіллям, за чистою водою і так далі. На жаль, це на мене, я трошки володію тою ситуацією, на жаль, ми не можемо цим аж так дуже хвалитися. У нас забруднені річки, у нас забруднені ліси, у нас забруднені потічки, придорожні смуги і так далі. Ми не очищуємо все те, що споживаємо.